За крок до золота прикарпатка Галина Ковальська здобула друге місце на чемпіонаті світу самбо в Ташкенті. Для неї це вже була друга світова першість. Під час свого дебюту вона здобула бронзову медаль, тому на цих змаганнях планувала боротись вже за золото. Проте у фінальному поєдинку спортсменка не змогла впоратись із суперницею з Білорусі. Була суточку досить непогано, як на мій погляд, але програла вольовим приявом. Не вистачило трохи досвіду, трохи якоїсь стриманості, трохи зібраності, думаю. Самбо з кожним роком, мабуть, кожен чемпіонат світу, він все важчий і важчий в плані того, що більше людей, більше країн приїжджає, самбо розвивається, тому з кожним роком рівень росте. Цього разу у змаганнях взяли участь представники 54 країн світу. Така кількість, стверджує старший тренер збірної України серед жінок Євгеній Буднарчук, була вперше. До цього на чемпіонат заявлялось до 30 країн-учасників, а отже рівень складності в рази підвищився. Тому хвилювання охоплювало не тільки спортсменів, а й наставників. Хоча ми стараємося скрити це, щоб вони не відчували цього нашого хвилювання, щоб воно не передалось на них. Ну, скрити дуже важко, тому що ми вже можемо, не спілкуючись, розуміти з погляду один одного, про що хто думає. Тому, напевно, передалося це хвилювання на наших спортсменів. І якщо взяти по підготовці, як вони були готові, ми могли дійсно ще два золота принести країні. Загалом Прикарпаття, окрім Галини Ковальської, представляло ще двоє молодих самбістів. Це Михайло Свідрак та Юрій Яремчук. Однак здобути медалі їм так і не вдалося. Це їх перший чемпіонат світу в дорослому, по дорослих. І ну, хлопцям так само не поталанило із жеребом, звичайно, бо попали на чемпіонів світу попереднього року, і вони не змогли повністю себе проявити, але досить достойно вели свої поєдинки. Ми побачили їхні, так сказати, над чим ще потрібно допрацювати, і будемо обов'язково працювати з хлопцями, щоб нам наступний чемпіонат світу привести ще більше нагород. Наразі спортсмени беруть невеличку перерву на відновлення, після чого розпочинають підготовку до нового сезону. Зокрема, тренери планують провести перший збір на базі «Заросляк» ще цього року. Максим Вепрек, телеканал 402.